Вивчені уроки історії завжди обертаються новою бідою для кожної країни, і 9 травня ми в цьому ще раз переконалися. Йдеться не про те, як берегти свободу, щоб не допустити повторення жахів радянського тоталітаризму чи нацизму, йдеться про те, що за роки після майдану відсутність реакції влади на прояви сепаратизму та на проросійські настрої призводить до того, що прихильники руська міра» Все впевненіше почуваються і знову піднімають голову. Ось подивіться, як відсвяткували 9 травня в одному з міст, і не думайте, що це святкування десь в Росії. Ось все це: червоні знамена, піонери, гімнастерки це все український прифронтовий лисичанськ. Нещодавно мер якого Сергій Шилін на додачу у себе у Фейсбуці розмістив ще ось таку картинку. Це до речі, той самий Мер Шилін, молодший син, якого два роки тому разом з друзями побив і викрав лисичанську українського прикордонника, завдавши численних побоїв офіцеру, хулігани запхали прикордонника в багажник і повезли в бік лісосмуги. На щастя, викрадачі були п'яні, через що їхня машина їхала по дорозі вихляючи, і саме через це на автомобіль звернули увагу патрульні поліцейські і затримали весь квартет нападників на чолі із сином мера. Втім, після затримання цей син мера втік за кордон і, зрештою, таки був затриманий поліцією Німеччини, переданий Україні. І наразі очікує рішення суду по історії з прикордонниками. До речі, цьому молодшому сину мера Шиліна пощастило менше, ніж його старшому брату. Старший син мера теж має проблеми із законом. Раніше правоохоронці звинуватили його в наркоторгівлі, втім старший син мера пустився в біга і досі не спійманий. Ось так закінчивши виховання власних дітей, мер взявся за патріотичне виховання дітей жителів Лисичанська. Але це не єдина історія на 9 травня. Подивіться на інше святкування в містечку Червоний Донець Харківської області. Все ті ж самі піонери, гімнастерки і розповіді про те, як діди воювали. І це також не останній випадок. Наприклад, в кривому розі на 9 травня, під час покладання квітів, увімкнули пісню, присвячену росіянам, що воюють у Сирії. Текст цієї пісні написаний скандальною речницею російського МЗС Захарове. Під час виконання пісні ще на додачу ансамбль дівчат виконав танець в костюмах, схожих на православні церкви. Ну, а що ви хочете? Саме в цьому місті, в кривому розі, в лютому, вже стався інший резонансний випадок, коли солдати місцевого полку Національної гвардії взяли участь у параді на честь визволення міста під радянським прапором. Хоча нагадаю, демонстрація радянської та нацистської символіки в нас офіційно заборонена законом, але за той парад ніхто з командування Нацгвардії особливо не був покараний. Ну а якщо так, то ось тобі й маємо на 9 травня нове торжество руського міра в Кривому Розі. І думається чомусь навіть не остання. Ну а чому дивуватися? Адже влада надсилає прекрасний сигнал всім прихильникам ідеї радянської та російської пропаганди. Об українські закони можна витирати ноги. Нагадаю, рік тому депутати одеської міської ради на чолі з мером Трухановим зупинили декомунізацію одеських вулиць. Ми про це говорили тут, в праві на правду. Той випадок викликав страшний резонанс, і СБУ та прокуратура пообіцяли покарати цих місцевих одеських сепаратистів. Але минув рік, і в кримінальному провадженні досі немає жодного підозрюваного. Хоча список депутатів, які голосували за це рішення, висить на сайті одеської мерії. Тож чому влада в Києві ніяк не реагує на цей місцевий сепаратизм? Невже президент, генпрокурор та глава СБУ з міністром внутрішніх справ не знають, чим зрештою закінчується вся ця прихильність руському міру? Вона закінчується диверсантами, які під схвальні крики натовпу зривають українську символіку, а потім в наші міста приходять російські солдати без знаків розпізнавання. Тож чому влада в Києві жорстко не реагує на все це, адже вже маємо важкий і кривавий досвід? Чи вона настільки слабка і безпорадна? А тому, що владі в Києві, щоб продовжувати набивати свої кишені, треба переобратись на наступних президентських та парламентських виборах. А коли думаєш про власну кишеню, а не про виборців, то останні тебе чомусь не люблять і не підтримують. Відтак політики в Києві розраховують переобратися не за рахунок народної любові, а спираючись на адміністративну вертикаль, спираючись на ось таких мерів місцевих князьків, які теж напихають свої кишені вже на місцевому рівні, і влаштовують своїм виборцям свято радянської пропаганди з пілотками. І гімнастерками, тож, як і в 2014 році, захист наших міст від сепаратистів і рускава міра тільки в наших руках, ось така правда на сьогодні: бережіть себе і свої міста і.